У Харкові жінка залишила трьох маленьких дітей, не небайдужого до алкоголю співмешканця, та поїхала на заробітки до сусідньої Полтави. А вже за кілька днів сусіди помітили, що дітлахи, дівчатка 2-4 рочків та 6-річний хлопчик, просто залишились без нагляду. Малеча просила у мешканців комунальної квартири поїсти та попити, та казали, що мами немає вдома. Занепокоєні сусіди викликали поліцію. Не благополучна там сім'я. І знаю, що вроді як забрали в лікарню. И что маленькая, да, вообще там такая была, чуть ли не без чувств ребенок, потому что, ну вот, изнемоченная, голодная. Сьогодні діти знаходяться у лікарні, додає Тетяна, і каже, що не один раз бачила на підпитку не тільки чоловіка, а й саму жіночку. Але у поліції кажуть, що матір справила гарне враження. Вона була охайно одягнута і хвилювалася через малечу, каже Ірина Мусієнко, пресофіцер Шевченківського відділу поліції Харкова. Жінка пояснила правоохоронцям, що поїхала працювати на будівництві, хотіла підзаробити. Але ці дані ще потрібно буде перевірити, додає Ірина. Бо коли поліцейські зайшли до помешкання, то побачили страшенний безлад, немитий посуд, а чоловік, на якого залишили дітей, спав міцним алкогольним сном. На мать составлений адміністративний протокол по статті 184 Адмінкодексу України. І збирається матеріал, є представлення на ізъятие дітей і є представлення на лишення батьківських прав. С этим представлением будут выходить на комиссию, которая будет уже решать, лишить ее родительских прав или нет. Раніше скарг на жінку не було, на обліку вона не перебувала, додає пресофіцер. Діти знаходитимуться у лікарні до прийняття комісією рішення, а потім або поїдуть до притулку, або додому, якщо їх матері призначать випробовувальний термін. Світлана Яченіна, Михайло Воронков, агентство телевидения новості.